районну лікарню Воловецьку хочуть ліквідувати, залишити 2 або 3 відділення, і то лише стаціонар, якщо обслідування, то будуть йти в Сваляву або в Міжгір'я люди. Цей місяць останній задержували аванс і предупредили їх, що буде зарплата задержуватися, предупредили, що буде скорочення із 1 липня або 1 червня. Хвилинки загальної не буде. Я ж казала в п'ятницю, що вам швидка з приймальної перезвонили. Ніякі коментарі не даю. У нас є начальник відділу охорони здоров'я. Спустіться ниже. Лопіт Ольга Іванівна. Вона, я без управляти, ніякі коментарі давати не будемо. Зараз ми звернулися до голови обласної державної адміністрації, до голови обласної ради з проханням, щоб нам допомогли вирішити це питання по забезпеченню коштів медиків. Нашому медичному району потрібно 23 мільйони, і тому на цілий рік 2015 не забезпечено приблизно 6 мільйонів. Ми нічого оптимізовувати не будемо, ну ми тут на районі, тому що було за період до 2013 року було багато, відбувалося оптимізація, було скорочення і ліжкового фонду у лікарні, і ми скоротили його до мінімуму.